Ще одне життя забрала автопригода у Тернополі. Аварія трапилась вчора близько 17-ї години на вулиці Об'їзній. За словами правоохоронців, жінка водій легківка не впоралась з керуванням та виїхала на праву частину дороги. Збила два світлофори. Після чого авто з'їхало в кювет та перевернулося. В салоні знаходилось ще троє пасажирок. Водій автомобіля, шкода Фабія. Рухаючись по даній вулиці, допустив зіткнення з електроопорою. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди одна людина загинула, та троє отримали травми. За словами правоохоронців, загиблі пасажирці було 35 років. Водійку авто та її інших двох супутниць госпіталізували. Зараз жінки знаходяться в університетській лікарні. За словами головного лікаря закладу, стан потерпілих середньої важкості. В свою чергу правоохоронці просять відгукнутися людей, які бачили цю аварію або зафіксували її на відеореєстратор.